Отже, приїхала мені ось така клавіатура, і перше питання, яке мені задавали в інстаграмі, це чому вона така дивна. Насправді я би запитав не чому вона така дивна, а чому вона така важка. І дизайн цей леяут клавіатури, він насправді не дивний, а навпаки продуманий. Так, цей леяут називається Alice Layout. В чому суть такого леяута? Все дуже просто. Колись якийсь дизайнер задизайнив таку клавіатуру. І потім почали її продавати, видали 40 примірників, зараз таку клавіатуру більше ніде не купити. Ідея її в тому, що вона такої V-образної форми, типу, ви бачите, що нахилені під кутом клавіші, розділені під кожну руку. І насправді воно, чому я кажу, що воно не дивно, а нормально, тому що ненормально це ті клавіатури, які ми до того використовували. На звичайних клавіатурах вам треба руки тримати прямо, тому що прямі клавіші, прямий корпус і так далі. Тут у вас руки в більш природньому положенні. Ви можете трошки розвести лікті і не треба вигинати руки. Коли ви берете таку клавіатуру, скоріше всього, вам спочатку буде незручно, як було і мені. Я, в принципі, двома руками друкую, але все одно було трошки незвично, тому що я помітив, що на звичайних клавіатурах я все одно десь пальцем там перескакував не на ту половину. Тому намагаюся звикати, але мені здається, що це піде тільки на користь. Це 65% клавіатура. Як ви бачите, тут нема нампада і нема F-клавіш. Ця клавіатура використовує 4 леєра. Тут ззаду є такий перемикач WinMac, типу або Windows клавіші, або Mac'овські. І тут є два FN, дві функціональні клавіші FN1 і FN2 біля спейсів. До речі, спейса також два і дві букви B. Окей. Значить, з першими двома леєрами ми розібрались, це Win і Mac. Третій леєр – це коли ви зажимаєте кнопку FN, і тут у вас медіа клавіші появляються, типу ці клавіші, що відповідають там збільшити яскравість, збільшити звук і так далі. FN2 зажимаєте, і у вас появляються функціональні клавіші F1, F2, F3 і так далі. В принципі, досить компактно, як для такого леяута. І в принципі на ринку з таким леяутом клавіатур не так багато. Не так багато конкурентів, не так багато є з чим порівнювати. Корпус алюмінієвий, він дуже тяжкий, не скользить по коврику. Вона не бездротова, ви підключаєтесь по Type-C до неї, іде в коробці, в комплектації до неї Type-C кабель разом з перехідником, якщо в когось немає Type-C порта. Ну і також така крутілка є, яку ви в принципі можете запрограмувати, як і можете запрограмувати в принципі будь-яку клавішу, тому що клавіатура VIA Compatible. Як я казав, конкурентів в такому леяуті не дуже багато, і дуже часто вони робилися якимось там гіками, тому якість збірки була така собі. Тут дуже хороша якість збірки, приємні кейкапи, вона hot-swappable, тобто що ви можете заміняти свічі без спайки. Також є ще багато всяких програмних фішок, які я зараз вам покажу. Це взагалі така клавіатура, про яку треба не говорити, а яку треба просто спробувати. Правда, ціна кусається. Так, перше, про що я вам говорив, це те, що тут клавіші розвернуті трошки під кутом. Що це означає? Дивіться, на звичайній клавіатурі у вас руки стоять прямо. Якщо ви їх трошки розвернете, то вам буде важче попадати по клавішах. Тут спеціально так розвернуті клавіші, що вам зручно розвести лікті. Вам не треба отак руки тримати. Ви можете їх у більш природньому положенні тримати. Наступне, про що ми з вами говорили, це леєри. Що таке леєри? Перше, про що ми говорили, що там є ззаду перемикач між Windows і Mac. Тобто у нас є маківська розкладка, ми можемо
переключити кнопкою на Windows розкладку. У нас появляться клавіші Ctrl, Alt, Win і так далі. Далі, коли ми натискаємо кнопку FN1 і цифрові клавіші з цифрового блоку, у нас з'являється мультимедіа. Так як мультимедіа для Windows і Mac трошки відрізняються, мультимедіа клавіші це, наприклад, от FN1.1 це збільшити яскравість, FN1.2 зменшити яскравість і так далі. Так як під Windows і Mac ці клавіші можуть відрізнятися, то в нас виходить ще два леєри. І ще один леєр це коли ми натискаємо FN2 і оцей цифровий блок, і в нас виходить F1, F2, F3, тобто функціональні клавіші. Далі, натиснувши на FN1 і Tab, ми можемо включати і виключати RGB підсвітку. Якщо ми натискаємо FN1 і Q, ми змінюємо тип підсвітки. От бачите, як він міняється. І таких типів підсвітки є дуже багато. Далі комбінація клавіш FN1S. Це зменшити яскравість. FN1W збільшити яскравість. І ще ми можемо зробити таке FN1 плюс G. Як бачите, швидкість переходу анімації зменшується. Тут я її прям дуже зменшив. FN1 плюс T це трошки збільшити її. Ця крутилка по дефолту відповідає за збільшення і зменшення гучності. Якщо ви на неї натиснете, то звук або повністю виключиться, або включиться. Особливості такої розкладки в тому, що тут є роздільний спейс, FN1, FN2 клавіші, дві клавіші B. В коробці в комплектації до цієї клавіатури йдуть змінні клавіші для Windows. Такий Quick Start Guide, де пише, що це VIA Compatible клавіатура. Далі Keycap Puller, Switch Puller, шестигранник і викрутка. Також з цікавого це юзер-мануал до клавіатури, про функціонал, з якого я, в принципі, вам і розказував. І отакий брелок.